рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймальня». І традиційно у цей час ми розпочнемо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Батьківщина» пан Анатолій Шаповал. Пане Анатолію, добрий день. Я дуже рада вас вітати в нашій студії. Шановні глядачі, прошу, я одразу окреслюю питання, які будемо сьогодні обговорювати, і, звісно, питання, з яких ми чекатимемо ваших телефонних дзвінків. Пан Анатолій, як я вже зазначила, є представником депутатської фракції «Батьківщина». Також він є заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобіганню корупції. Тож, будь ласка, на ці теми зверніть увагу. Будемо готові сьогодні почути ваші запитання саме з приводу цих тем, які б провокативними вони могли б не бути, все одно будемо слухати, будемо коментувати. Округ номер 48, це Дніпровський район, будь ласка, це той округ, яким опікується пан Анатолій Шаповал, це Микільська Слобідка. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови жителі Микільської Слобідки, ми будемо готові почути ваші запитання і ваші прохання з приводу вашого округу. Прошу, нагадаю ще раз номер телефону 223-09-71. Пан Анатолій, ми на початку завжди окреслюємо межі округу, власне, і говоримо, куди можна звертатися, якщо що, де ваше громадське приймання. Мій округ – це частина Микільської Слобідки, яку під час виборів порізали по-живому. Це вулиця Митрополита Шептицького, Микільська Слобідська, Челябинська і частина Лівобережного масиву, який примикає до станції метро Лівобережна. Це вулиця Сверстюка якраз і Раїси Окіпної колишня, і Маріни Раскової там ось. Так, і куди можна до вас звертатися? Моя громадська приймальня знаходиться якраз на Микільській Слобідці. Це клуб «Орлятко», вулиця Митрополита Шептицького, 3Г. На другому поверсі, поряд із Радою ветеранів і клубом «Орлятко». Так, одразу всі соціальні верстви населення, всі поряд. Так, дякую, прошу, 223-09-71, почули, з яких адрес можна телефонувати, ми чекаємо ваших телефонних дзвінків. Пане Анатолію, дійсно, одразу почну з такого спірного запитання. Ви досить багато часу вже займаєтеся ситуацією, яка склалася навколо забудови на Микільській Слобідці. Це, можна сказати, частково і політична ситуація, тому що дуже багато політичних опонентів в ній приймають, беруть участь. Чи розробили ви вже для себе якийсь конкретний алгоритм дій, який приведе до якихось конкретних результатів у цьому процесі? Прошу. Все надзвичайно просто, якщо слідувати букві і духу закону. Ми нічого не придумали, ніякий велосипед. Згідно генерального плану 2020 і навіть стратегії розвитку 2025 того генерального плану, якого зараз влада хоче протягнути, який називається «Дерибан» імені Черновецького, можна продовжити і Кличка, на нашій території, на Микільській Слобідці, заборонено будь-яке житлове будівництво. І крапка. На території лівого берега Дніпра, де ведеться зараз оскаженіле будівництво 5 забудовниками, там передбачена паркова зона. І громада всі 10 років пропонує всього лише одне єдине питання, щоб там залишилась і була створена паркова зона. Крім того, громада запропонувала створити на території парку Микільської Слобідці ще спортивний реабілітаційний дитячий центр. Серед нашої громади, наприклад, є відомий баскетболіст, легенда українського баскетболу В'ячеслав Медведенко. От саме реабілітаційний спортивний дитячий майданчик, центр має прилучити дітей, особливо в розриву категорію дітей з обмеженими фізичними можливостями і будь-яких дітей з усього Києва, щоб займалися спортом, щоб займалися культурою. От громада це і пропонує, навіть Віталію Володимировичу Кличко, щоб вийти з тієї ситуації, тому що будівництво на Микільській Слобідці якраз розпочалося саме в 2014 році. До цього часу жодної цеглини не було закладено. Але я так розумію, що там були дозвільні документи, які не могли перед... Ви розумієте, все це вже, всі дозвільні документи, звичайно, забудовник ними прикривався, але фактично вони в суді скасовані. Подивіться, містобудівні умови, які ми ще в 2014 року говорили Віталію Володимировичу, що вони сфальшовані з першої сторінки, починаючи, судом відмінені. Дозвіл на будівництво, яким постійно оперував забудовник, також особисто керівник Державної архітектурної будівельної інспекції пан Кудрявце приїжджав до нас на Слобідку і скасував, говорячи, що вперше в Києві скасований дозвіл на будівництво. Земля, на якій будується житловий комплекс, наприклад, «Сонячна Рів'єра», за якою стоїть «Укрбуд», вже в власності знаходить Ощадбанк України, тому що судами трьох інстанцій земля забрана за те, щоб взяти був кредит забудовником, не обслуговувався 200 мільйонів, не повернуто нічого.
Крім того, громада в суді відмінила рішення Київради 2009 року, яке по прибережним захисним смугам Дніпровського району. Відмінено тому, що Олесем Довгим це рішення було не підписано і, увага, не надруковано в газеті «Хрещатик». Але я правильно розумію, от дивіться, от дійсно, от ви перерахували певні речі, хоча немає поки що, ну, я не знаю, чи дійсно це доведені факти, але у всіх є змога це перевірити. Але, ну, зазвичай, ми дуже часто запитатиме, обговорюємо такі навіть незаконні забудови, які вже розпочалися, і навіть з представниками різноманітних фракцій. І вони завжди говорять, так, це дійсно так, і були відмінені рішення і договори, але ж люди вже вклали кошти. Тобто були люди, які вже дали свої гроші, які вони збирали, на те, щоб там були їх квартири. Яким чином з цими людьми тепер, ну, тобто, що з ними робити? Дивіться, до мене навіть в громадську приймальну приходили група інвесторів, житлового комплексу «Сонячний Рив'єра», я їм зразу сказав, я готовий разом з вами бути громадським захисником вашим, адвокатом. Давайте інвестиційний договір, і ми йдемо, будемо воювати в судах проти незаконного забудовника, тому що закон на вашій стороні. Але, на жаль, чомусь та група інвесторів, яка до мене приходила, чомусь жодний не звернувся по реальну допомогу. Вони, на жаль, пишуть на лідера нашої партії, на комісію етики, кажуть чомусь, що я їм не заважаю отримати квартири. Хоча моє прізвище не пан Микитась, і я не інвестиційна компанія, куди вони несли гроші. Я готовий захищати законні права фізичних осіб інвесторів. Так, ну от бачите, але все одно дійсно, ну хоча можливо вони почують і частина також до вашої точки зору приєднається, але ну погоджуюся з тим, що от з тим, що ви зараз сказали, що все-таки ну люди хочуть, щоб їх квартири у них були. Добрий день, у нас є телефонний дзвінок. А, ні, немає. Ми ще чекаємо ваших телефонних дзвінків. Добре, 223-0971, номер телефону прямого ефіру, Метільська Слобідка та Дніпровський район. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, чекаємо ваших запитань. І, звичайно, як ви вже почули, як ви вже побачили, говоримо сьогодні про питання дотримання законності, правопорядку та запобіганню корупції. Як я вже зазначила на початку, досить провокативні питання. Будь ласка, готові вас почути. Ще раз нагадаю номер телефону 223-0971. Добре, пане Анатолію, відійдемо трішки від цих таких політичних і таких гострих запитань. Давайте поговоримо про ну, такі життєві конкретні проблеми, які відбуваються на вашому окрузі. По-перше, взагалі розкажіть, з якими проханнями до вас найчастіше звертаються жителі вашого округу? Я думаю, що з тими, які звертаються до моїх колег з інших округів. Це ЖКХ, так? Це ЖКХ, так. Да. Найбільше звертаються соціально незахищені верстви населення. Це пенсіонери, це люди знедолені. Ось, наприклад, наша громада повністю допомагає. В нас є мати-одиначка, в якої двоє діток малесеньких і найменше трьохрічна дитинка з інфарктом і з дуже страшними діагнозами весь час перебуває в дитячій клінічних лікарнях. І навіть перед тим, як в мене не було ще депутатського фонду, тобто ми, люди, збиралася громада кошти, ми просто допомагаємо. Тобто це святі речі, які повинна робити держава. Звичайно, останнім часом багато людей звертається. Ну, звичайно, це матеріальна допомога, так? От, звертаються зараз з питаннями зв'язку із прийняттям закону 417 про якраз про особливості про ОСББ, так. ОСББ, так. Тобто, саме з цими питаннями також люди дуже звертаються, тому що, ви розумієте, не то, що навіть ми, депутати, не знаємо весь механізм, а він навіть закон-то прийняли, він має вступати з 1 липня в дію. Кабінету міністрів на півроку давалися можливості механізм розробки, як має все втілюватися. До сих пір немає всього механізму. І люди просто в тому вакуумі інформаційному, а як же бути? Держава дуже легко скинула своїх плечей, да, на співвласникам багатоквартирних будинків і каже, тепер займайтеся. А те, що там люди платили десятиріттями амортизаційні внески і все, то це вже... І тому в цій ситуації приходиться дуже багато проводити... Ми проводили зустрічі з мешканцями всіх фактично будинку мого округу. Враховуючи те, що Батьківщина саме опікується тарифною політикою, ЖКХ-шною проблемою, одні з основних є в нашій політичній силі. Мій колега, наприклад, Валерій Гуманенко, член комісії депутатської постійної з питань ЖКХ, розробив цілу методичку. І я вважаю, що він один з найкращих спеціалістів зразків, який
який може досконало, так як він є сам головою ОСББ більше, ніж 10-річним стажем, він так. може на всіх дрібницях, і ми саме з цими питаннями люди звертаються. Так, тобто, нічого собі. Приймальна займається саме цими питаннями, звичайними, людськими. Так, щоденно. Дякую. Не можу не погодитися, що ваш колега дійсно розбирається в питаннях житлово-комунального господарства, і, зокрема, ОСББ. Користуючись нагодою, так, я знаю, що у нас телефонний дзвінок, зараз ми вас почуємо, але користуючись нагодою, хочу ще раз нашим глядачам нагадати про те, що наступного тижня ми будемо говорити про те, яким чином створювати ОСББ, але в контексті невеличкого нововведення з 1 липня все-таки не буде у нас такого примусового відмінення ЖЕКів. У нас ще на рік нам дали змогу все-таки обрати собі, створити те ж саме ОСББ, і вже впродовж року люди зможуть визначитися, чи відмовлятися їм від ЖЕКів і переходити до об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, чи обирати керуючу компанію. Про це детально ми будемо говорити з працівником Мінрегіонбуту на наступному тижні. Будь ласка, слідкуйте за нашою юридичною консультацією, за нашою першою частиною. А зараз слухаємо ваш телефонний дзвінок. Добрий день, ви в ефірі. Алло? Так, добрий день, прошу, ваше запитання. Добрий день, я дуже знайома гарно з Анатолієм, бо я з громади, мене звуть Ольга Фещенко. Я хотіла, щоб він сказав нам з ефіру, так, як наш депутат обраний. У мене таке питання. Всі кажуть про захист прав людей, які вклали гроші в цю незаконну вже забудову, всі це знають. А як захистити права людей, які тут мешкають? Бо в нас така територія, вона обмежена садами, Дніпром, Залізними коліями та Броварським проспектом. Ті люди, що тут мешкають понад 30 років, в будинках вони вже мають старі каналізації, все дуже старе. Це навантаження на, на наше житло, і ми просто в шоці всі. І я не розумію, як один депутат лобію інтереси забудовника, а інші лобію інтереси мешканців, які тут живуть, які наполягають на тому, щоб були показові якісь суди. Так, пані Оля, я вам дуже дякую. Ну, що ж зробити? Це політика. Хтось лобіює одне питання, хтось лобіює інше. Ну, так складається. Нічого не можемо з цим зробити. Прошу, Дніпровський район, долучайтеся далі до розмови. 223-09-71, номер телефону прямого ефіру, округ номер 48. Зокрема, будь ласка, Мікільська Слобідка, далі будемо раді вас почути. І, звичайно, питання дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Це наша тема, яку сьогодні ми також будемо обговорювати. Прошу, пане Анатолію.